Хоч виживай, хоч помирай. З таким настроєм прийшли сьогодні на засідання Ради слов'янські ветерани. Підвищення вартості комунальних послуг, тарифів на газопостачання, тепло та воду – головне питання, що наразі хвилює людей поважного віку. Тому більше 2 годин говорили саме про це. Загалом думка пенсіонерів схожа. Українські пенсіонери стали одними із самих бідних, навіть серед стран третього світу. Вот это повышение, которое с 1 апреля, все замерли в шоке и не знают, что дальше делать и что дальше будет. Валентина Кудояр, ветеран-залізничник, вже підрахувала. За комунальні послуги їй доведеться платити 2100 гривень. І це при тому, що її не сама мізерна пенсія складає 2,5 тисячі. Отже, на життя залишається 400 гривень. Наш уважаемый Арсений Яценюк сказал, да, год будет тяжелым, надо затягивать пояса. Но если с такими тарифами, это уже не затягивание поясом, а это просто удавка на шею. 1800 пенсия, 1200 за квартиру, 250 субсидий, 250. Дальше. Надо проколоться, весна. К врачу. 1000 гривен. 10 уколов, 1000 гривен. Все, хоть умирай, хоть колись. Дальше. Лекарства, таблеточки, уже ж возраст, 500 гривен, а покушать теж хочеться. Одним з найболючіших питань, а точніше питання життя та смерті для слов'янських ветеранів, стало підвищення цін на ліки. Олександру Шинкарюку довелося звернутися до лікарів, адже дружині потрібна була операція. Кожного дня пенсіонер віддавав на ліки сотні гривень, маючи 1200 гривень пенсії. Коротше говоря, в общій сумі у мене вийшло 4700, щоб відрізати ногу. 4700. Это одни лекарства. Это не то, что я там кому-то там давал. Нет. Боже спаси, никому ничего, а это одни лекарства. Таблетки подорожчали в декілька разів. Ціни на харчові продукти лякають. Щоб наварити борщу, потрібно віддати 500 гривень. Як жити далі, пенсіонери не знають. Було таке час, що народ не платив. Було таке час. Возможно, і зараз вернеться це час, що народ бросить платити. Ну, чоловік же не должен здихати з голоду, не должен. На зустріч з ветеранами прийшов заступник міського голови. Вислухавши присутніх, він повідомив, що міська влада вплинути на тарифи не в змозі. Проте кроки у напрямку полегшення цієї ноші все ж робить. Більше всього ударить по населенню, буде все-таки тариф по теплоснабженню. Що ми робимо в цьому направленні? Ми на сьогоднішній момент обратились с письмами в нашу теплоснабжающую организацию, ее головную структуру, это коммунальное предприятие «Донецтеплоэнерго», с просьбой осуществить совместную с государством Украина программу и прежде всего обеспечить в условиях такого резкого повышения тарифов полный учет тепловой энергии, которую потребляет население. Установка теплового счетчика реально дает возможность снизить расходы населения по оплате тепла. Надію покладають на спрощену систему призначення субсидій, що почне діяти з 1 травня. На сьогоднішній момент государством виділено дополнительно в бюджеті України порядка 25 мільярдів гривень. Це ті гроші, які повинні обеспечить компенсацію незахищеним слоям населення, прежде всего, за повышение коммунальных услуг. Каждый человек должен получить, скажем так, оповещение о том, что он может претендовать на субсидию. То есть на сегодняшний момент нет каких-то категорий граждан, которые однозначно выведены в разряд тех категорий, которые не могут получить субсидию. С 1 мая, вот именно так ставил задачу губернатор, начиная с 1 мая, люди уже должны максимально активно начинать сдавать эти заявления и эти декларации в службу управления труда и социальной защиты.